Доброго дня. Я мешкаю в Сумській області. До війни я працювала продавчиною. Моїм діткам 6 та 14 років. Коли 24 лютого вірвалась до нас руський мір, освобождать нас, то я була змушена ховатися з дітьми в погрібі. Дітки мої так злякалися, що 25-го ми переїхали в село в нашого Охтирського району. Допомогу ми отримали тільки два рази – від президента та на День дітей. Я надіюся, що наша Україна в найближчий час стане незалежною, вільною і процвітаючою. Всім дякую за любу допомогу. Зараз вона найдужче нам потрібна. Не тільки мені, а всім нашим українцям.